заборчику, так давно не знімала. Пішов кути на фоні моєї стіни. Через що куди дивитися? Де дивитися? Я дивлюсь на вас. Добрий день, everybody! З вами літня відеодіарея. Відеодіарея. Мої давні глядачі, мабуть, здивилися, що це Валерка розмовляє українською мовою, а принципово не розмовляє українською мовою, і далі буде так. Так що, гейтери, відписуйтеся. Хоча до мене ніхто не підписаний, бо це я викладаю на Фейсбуці, але пофіг. Сьогодні в нас 26 липня, рівно місяць тому, 26 червня, я була на концерті моєї красотулечки Гаррі Стайлза. Ось він. А сьогодні я їду знову в Гамбург на The Hardkiss. Взагалі, мені подобається така тенденція кожного місяця їздити на якісь концерти. Але я дуже рада, що The Hardkiss приїжджають зараз у Німеччину. Якби тільки їм не треба було збирати гроші на армію, тоді було б взагалі все супер. Тож я сьогодні у вишиванці. Мама мені привезла вишиванку, беру з собою прапор. Сподіваюся, що займу місця десь попереду, в перших рядах, щоб не... Побачила Юлічка, тож буду підспівувати, щось знімати, може щось не знімати, кайфувати, плакати стопудово. Те відчуття, коли свою останню відеодіарею я випустила у серпні, і це була наша з мамою поїздка у Карпати. Я використовувала їх пісні, а тепер я їду на їх концерт. Ну, типу, прикольно. Що, братішка? Я руки сломаю. Глаз,
вб'ю тебе. Діставай вудочку. Ми доїхали в Вільгельмсхафен. Ждем Ольгу Анатольевну. Не позорься, Валера. Ты что, бабуля, я тебя прошу. Я поняла. Ключ к тому, чтобы вы меня не доставали. Мне просто надо доставать. Так, получается, ты нас достаешь. Но мне нравится, мы поменялись ролями. Разве это не равноправие? Нет. Это угнетание. Равноправие? Это когда я скажу? Ничего не обманули. Думаю, как это? Мы же обещали. Оно где-то там блестит. Это сейчас вот еще это, ничего. Да, еще ничего. Не, это сейчас еще ничего. Еще не сильное, да, да, да. А так мы идем до моря, шлепаем по песку, наверное, метров 500. Ох. Для того, чтобы дойти до моря. У нас очень сильные приливы. А приливают. Здесь часто это? Ну що, хлопчики і дівчатка, на годиннику вже майже перша година ночі, бо з 20. Будемо збирати валізку з Валіркою. Я вилітаю післязавтра, рано вранці. Речей-то я вже понабирала, але я поняття зеленого не маю, скільки воно важить, а воно має важити набагато менше, ніж 10 кілограмів, бо я ж хочу пошопитися. Коротше кажучи, буду зараз скручувати речі, я їх попрасувала. Я взагалі дуже люблю прасувати, і всі німці, скажімо так, не розуміють цього, бо я прасую все. Тож, будемо скручувати речі, щоб більше місця було у валізці. Погнали. Погнали класти сосисочки. Я завжди, коли збираю валізу, я намагаюся уявити свій день, от що я буду робити. Ну, зрозуміло, що треба щось одягти. Так що одяг – чек. Сподіваюся, що в мене батарейки ще працюють. Не треба шататися. Не треба шататися. Скільки? 5 кг. Божечко, 5 кг, дивіться. 5 кг. Тож я можу ще стільки ще не купити. Ще можу валізу якусь купити. Чітко. Всім доброго ранку. Я не знаю, як я взагалі функціоную у цей час. Я прокинулась без 15:05. І от я вже в аеропорту. Незвично знімати, коли навколо ходять люди, але начебто ніхто не звертає на мене уваги, тож все добре. Я взяла собі посадковий. Іду. Куди? Туди, блін. Туди, блін. По-українськи не так смішно звучить, але люди є, масок нема. Що, подивимось. Вдома, з вами Даблін. Алло!
Це Трініті. Хотіла першим чином сходити в стару бібліотеку. А прийшла, а сказали, що на сьогодні і на завтра всі квитки вже розпродані, так що треба онлайн замовляти заздалегідь. Ну, прикро. Але туди так, що можу сказати, в порівнянні з Любиком, Дубринець просто такий мегаполіс, що вже голова гудить, але це прикольно. Мені дуже подобається ось так виїхати на
вихідні. Відпустку своєрідну. Взагалі топчик, топов за топ. Щось я зараз іду по такій набережній, де таке відчуття, що всі ті, кого не пустили в паби, вже тут наклюкалися і сидять такі червоненькі. От. Де я? Я не знаю. Доброго ірландського ранку. Я сьогодні виспалась, не дивлячись на те, що мої сусіди, два італійця, приперлися після п'ятничної пабної ночі, десь, я не знаю, о 2:30 ночі ранку. Кому як. Але вони не дуже довго шуршали. Проте було дуже душно. Наш сьогодні без чаєчки на голові. Іду, значить, по головній вулиці. Сніданок був просто на висоті того, що це був мій сніданок. Спробувала ірландського молочка. Це норм. Сподіваюся, що я не помру до кінця дня. Сьогодні в планах багато ходити. І, можливо, поїду на море. Тут кайфово. Я вже, в принципі, навчилася, як орієнтуватися. Мені чогось Дублін нагадує поміж, не знаю, чогось англійського і з Амстердаму. Ну, типу, коли ходиш, коли я вчора гуляла на набережній, було таке відчуття, що це якесь приморське місто, яке Джейн Остін описувала. Ну, прям дуже. А так, в центрі ось трамвайчик. Нічим не Амстердам. Правда, як тут функціонують світлофори, це для мене загадка, бо зеленого світла тут просто не дочекатися, і його ніхто не дочікується. Ну, типу, всі просто переходять на рух. А ще тут дуже дивно функціонують автобусні зупинки. Може, я ще не до кінця розібралась, але тут може бути, наприклад, одна вулиця. От зараз йду по вулиці Оконала. І на ній, вчора я шукала, мабуть, десь 5 різних автобусних зупинок. Вони йдуть по номерам. І потім під номерами зупинки додатково йдуть різні маршрути. Тобто не так, як у нас там на Хольцентерплац стоїть двічі-тричі ці штучки, і там просто всі розклади всіх автобусів, всіх маршрутів, і автобус все одно під'їжджає, ти його бачиш, що ну, ти його не провалиш. Так, поліція. Поліцію краще бачити. Отакі. А тут, ну, непонятно.
приємніше, скажу я вам, гуляти спокійним суботнім ранком, аніж в п'ятницю ввечері, коли тут просто воняло пивом та саниною якоюсь. Ну все добре, але у всіляких туристичних місцях, ну реально брудно, дуже-дуже брудно. Мечта наркомана. Мені дуже подобається, що для таких пеньочків, як я, які не звикли, що тут інший рух на дорозі. Дякую вам, Ренці. Зараз тільки відійшла від туристичних районів. Виглядає це ось так. Тут реально живуть люди. Розбитий парк, гуляють собаки. В вікні вже зустріла кицьку. Це мені все нагадує, я дуже не хочу образити ірландців і дублінців, порівнюючи цю архітектуру, все таке інше, якусь атмосферу от з приморськими англійськими містами, бо це буде те саме, що зараз порівнювати українців і росіян. Але от, типа, те, що я собі уявляла, в принципі, так воно і є. Ось цей вайб, говорячи національною мовою. Ну, типу, видає, що це Ірландія, іноді подвійні надписи на зупинках. А так, вивіски всі переважно англійською. Тобто у супермаркетах всі товари підписані англійською. Красиві двері. Ну от, дивно, але гарно. От ви знаєте, такий от типовий Манчестер. Я, звичайно, не була в Манчестері. Я в Манчестері не була, але, по-перше, я дивилася Орелерешку. Українська програма, не забуваємо. А по-друге, я була в Ліверпулі. А Дублін — це якби напроти Ліверпулю, то, мабуть, є якийсь коннекшн. Ні? Логіка з Валерою. Чи дверцята, але я не буду. Я так буду просто ходити і знімати дверцята. 8, 9, 9, 4, 2. 8. Я зрозуміла, що це мені нагадує. Я дивилася пару сезонів «Безстижих», «Шеймлес», але британську версію. І от вони, краса яка, і от вони якраз жили в передмісті Манчестера. Ось, ось. Ой, а де Валера? Хтось бачив Валеру? Валера загубилася. Не видно. Але то я. Я. Good boy. This way. This way. This way. Father's up. Good girl. Hello. Just ignore. Good girl. Good girl, here. No, not to me, not to me. Have a good day. It's okay. Be
Цікавлять дві речі. Що це за холми? Бо дуже красиві, я туди хочу. І чому я чую так багато італійського? Тут якась велика діаспора, що це таке? Бела джорната. От. Тільки що була в музеї історії прикладного мистецтва. Щось взагалі не знайшло, бо травні взагалі не зайшло. Краще два рази сходити в наш Хольстентор чи в Ганзе музей. Набагато кращий рівень. Ну це вже таке, може я зажралася в Любику. Субота, десь 12 година дня. Всі в парку. Фенікс парк – найбільший міський парк в Європі. Тут водяться дикі оленята. Але я думаю, що я їх сьогодні не побачу, бо це треба, по-перше, краще всього брати велосипед. По-друге, приїжджати зранку, коли ще прохолодно, коли не так багато людей, коли вони виходять. Бо я читала, кажуть, що вони ховаються десь в задній частині парку, це далеченько. Але тут теж дуже гарно. Прямо північний оазис. Як же добре, що в мене немає фітнес-годинника. Тому що я сьогодні хожу стільки. Це ще тільки перша година дня зараз. Я ще не обідала. Мені ще треба чимось себе зайняти до вечора. Але я хожу стільки, дивіться, яка краса, що у годинника стався б ерор, ну чесно. А ось це, походу, який там прапор, оце будинок ірландського президента. Володимир Олександрович, привіт, що там на Банковій? Добрий день, everybody. Хто б міг подумати, поїхала, блін, на північ. Це ж завжди був мій лайфхак. Влітку треба їхати на північ, а взимку їдь на моря середземні і ще південніші. Ну, типу, ну камон, оце що таке? Але завтра-післязавтра має бути дощ. Блін, якщо буде післязавтра дощ, мені ще летіти. Так, ну, мене дуже радує, що тут є знаки не годувати оленяток. Ок, мені б себе нагодувати. А де олені? Де олені? Такий лісочок. Правильно казали пацани. Що ти оце, поїдеш сама? Будеш зі своєю камерою ходити і всяку архітектуру знімати? Так ні, я ж сама. З камерою можна побалакати. Це шиза, шиза, шиза. Шиза, шиза, ірландська, дуду, блінська. Клас, кайфово, я себе заспокоюю, що в мене зараз канікули, так скажемо, відпустка перед роботою, бо в четвер же пертися. О, я бачу якийсь хом. Я дійшла. Я майже дійшла заради цієї фігнюшки. Де мої олені? Я шукаю оленів, це квест. Я якось профукала місце, де орендують велосипеди. Тому вертатися вже не було сенсу. Тому йду на своїх двох. Так от, четвер же пертися на роботу, то я себе заспокоюю. В мене канікули, я гуляю. Дихаю свіжим повітрям.
технічне сонце мене осяє. Може, трошки спаде моя минулорічна карпатська засмага, але це, звичайно, не точно. Ну, кайфово ж. Кисень, сонце, активність фізична. Помалечко по мені вже соскучилася. Але я їм її хавчик. Ну, це просто чарівно. Заради цього можна було і пройти. Не знаю скільки, і ми ніколи цього не дізнаємось. Насолоджуйтесь видом. Господи, вон вони ще там ззаду. Ну все, дублінська поїздка не прийшла на смарку. Боже, я така рада, Типу, я думала, треба буде велик винайняти, щоб аж до кінця парку проїхатися, бо вони десь ховаються. А тут, на зворотньому шляху, вон ще яка краса. Вони ще хороші, На зворотньому шляху і ще думаю, куди піти. Цією тропинкою чи цією? Думаю, піду цією. І бачу, роги лежать в траві. Додаток берлінських бусів, він гавно, якщо ви збираєтесь прокладати маршрут, бо мене він завів не туди. Добре, що я була в центрі і нормально вийшла і перейшла на інший автобус. Забувайте все в гуглі. Ну просто пару секунд діла і у вас точно буде маршрут з картою, з усіма зупинками, тобто можна і по геолокації щось знайти. Дублінбас треба попрацювати ще. Так, братішки, ну типу до моря я доїхала, але моря немає. Це що таке? Кляте глобальне потепління, це що таке? Де море? Якась фабрика, це все. Ні, звичайно, люблю ходити по морському дну. І тут видно, що це реально морське дно, і запах просто шикарний, солоний. Going.
була сьогодні в двох парках, іду. Там був національний концертний зал, щось типу філармонії, щось таке. І знаєте, що мене дивує? От гуляла я і біля Конці, і біля таких місць, які пов'язані з музикою. Але не бачила жодної людини з музичними кейсами. Окрім гітари, може, яких скрипочок, фідлс у центрі міста, там, де всі бари. Де всі класичні музиканти? В Ірландії взагалі є музика. А ще хотіла вам сказати, що те, що я так повільно розмовляю, по-перше, це мій стиль розмови. Я розмовляю по житті небагато, тому кожен раз, коли мені доводиться розмовляти, це для мене як вперше. А по-друге, оскільки я перейшла на українську мову, то я не хочу вживати русизмів, тому інколи мені потрібен деякий час, аби знайти красиві слова українські, рідні. Ось так, так що, будь ласка, don't judge. Мені, до речі, вдалося купити квитки до цієї бібліотеки, коли я не потрапила в неї перший день. Це був мій перший запланований пункт у Дубліні, і там був такий облом. Але сьогодні все буде. Після мого вчорашнього дабл-марафонського заходу я ноги свої просто не почуваю. Типу, ірландські бабулечки, вони ходять набагато швидше, ніж я, бо я не можу. Мене все болить. Просто якби я, не знаю, 3 чи 4 підряд тренування помелочки для ніг вчора зробила. Дуже важко, дивіться, знову які дверки. Сьогодні по центру, далеко не заходжу. Прийшла в Трініті, сіла на лавку. Добре? Я люблю наших ушулі, іноді хочеться, щоб у нас теж був такий великий кампус. Але в нас є трава. Ні, я не жаліюся. Люблю канал. Хочеш красти моє яблуко? Куди дивишся? Я не дам тобі яблуко. Дуже близько до мене. Я не дам тобі яблуко. Та не дам я тобі яблуко. Я не дам тобі нічого. Іди додому. А, ти вдома. Ок. Я не уявляю, якби я тут працювала. Бачите, це алфавіт починається і далі, і так далі. Ну, це стрибати по такому, ну вибачте. Професія бібліотекаря, вона дуже небезпечна, так що. Thank you.
Відправилася в тур вінтажними магазинами. Прикупила собі Ачечі. Лірка Матриця. Тільки що заходила в церкву капуцинів. Я вже біля неї проходила, але вона була зачинена. Зараз якраз після меси думаю, якщо я вже тут зайду, то коротше. Там сиділи одні бабулечки-дідулечки. Так дивилися на мене, типу, дівчинку, чого ти прийшла сюди? Ну, церкви в них такі. Якісь більше зроблені з дерева, нічого нема по-багатому, все більш-менш так стримано, але і сміх і гріх, що називається. Виходжу з церкви і тут просто катафалк з гробом приїжджаємо. Як незручно вийшло, звиняєте, прошу вибачення. А взагалі, знаєте, перед тим, як чек-аутнутися, з мого гостелу подивилася прогноз погоди. До 2 годин дня просто thunderstorms і ось іде. Я навіть кофту зняла, мені знову жарко. Я не взяла свої сонцезахисні окуляри. Хоча ні, в мене є мої нові. Вінтедж. Ну а що це таке? Що це за погода? Це ще гірше, ніж... Це ношу просто парасольку. You've really missed a trick when it comes to love. Always seeking what you don't have, what you do ain't enough. You'd like a light to shine on you. Окей, дощ таки буде. Трошки капає ще поки я тут. То покажу, я купила собі сумку. Ну, дивіться.
нравится. Блин, у меня короткие руки, я не могу показывать, а сейчас я дождь. Пока. Ну, блин, плачь, він не хоче, щоб я їла. На, бувай таке. Ну, дякую, що не жарко. Я обично так трію. Hey!